Ворог на ім'я ковід теж не відступає. 3285 нових випадків за добу. Вилікувалося майже втричі більше, понад 10 тисяч. Хвороба забрала 165 життів. За темпами інфікування лідерує Київ – 15 жертв і 330 заражень. Багато хворих також на Прикарпатті, Харківщині та Запоріжжі. Висока смертність у Дніпропетровській та Одеській областях – по 12 летальних випадків. Але загалом по країні тенденція до зменшення заражень. Тим часом Україна активно готується до вакцинації. Для цього облаштують понад 4 тисячі пунктів. Починатимуть з великих міст. Насамперед щеплюватимуть медиків швидкої і тих, хто працює з ковідними хворими. Перша партія вакцини надійде уже цього місяця – 117 тисяч доз Pfizer за програмою COVAX. Ще кілька більших поставок заплановані навесні, зокрема препарату AstraZeneca, що має понад 80% ефективності при другому вколюванні. До нас буде завезена тільки перевірена та безпечна вакцина, яка пройшла всі необхідні клінічні випробування та затверджена в інших розвинених країнах. Запевняю, що всі, хто захоче зробити безкоштовне щеплення, така можливість буде надана у відповідності з національним планом вакцинації. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.